Шок. Співакала Хвинник одразу після Нового року переїжджає жити у Німеччину. Щоправда, лише на півроку. У своїй студії в Берліні зірка записуватиме нові хіти. Це величезна робота, я просто собі багато чого в планах поставив, тому що я багато працював в турі, ти це знаєш, всі це знають, а творчості було не так і достатньо. А останні два тижні Винник не спить ночами, бо особисто контролює зведення для телеверсії свого сольного концерту «Роксолана», який восени з аншлагом пройшов у столичному палаці спорту. Я дуже щасливий, що саме я живу цією справою. Але дуже тяжко, ну то нічого страшного. Ніхто цього не розуміє. Головне, щоб було красиво на екрані. А як же інакше? До речі, зірковим гостем концерту став Потап, з яким Винник заспівав дуетом свій хіт «Найкращий день». Ексклюзивна телевізійна прем'єра концерту Винника відбудеться вже 30 грудня о 20:00 на каналі «Україна».